дня усім. Вітаю вас у студії медіа холдингу «Відкритий». Це програма «Фреш». Мене звати Юлія Сирота, і ми починаємо. Здоров'я залежить від нас самих. Саме так стверджує наш наступний гість і доводиться на власному прикладі. Сергій Куршаков сьогодні в нашій студії, керівник центру реабілітації. І я знаю, що у вас є супер приклад. Дуже рада вас бачити в нашій студії, який надихає інших слідкувати за собою, слідкувати за своїм здоров'ям, не лише за здоров'ям, а іще і думати про майбутнє, про творчість, про ті плани і мрії, от які є у вас на сьогодні і як їх розвивати. Я думаю, що ми про це поговоримо сьогодні, не лише про це, а ще і про реабілітацію. Тож, спершу хотіла вас запитати, ну який же такий власний приклад вам допоміг зрозуміти, що здоров'я залежить лише від нас самих? Добрий день. Всіх вітаю вже з прийдешнім святами. Так, було в мене таке в житті, після чого я зрозумів, що треба займатися здоров'ям і цим займатися з самого початку, або потім буде складніше це робити. Ну, у 15-му році я був в АТО, і там у бою було швидке таке доволі серйозне поранення ніг та рук. І навіть у 14-му на кінці я дуже погано себе почував, вмів тільки сідати та передвигатися на колясці, але це мене надихнуло на те, що треба вивчати цю справу, цим займатися. І я займався сам, і потім у 15-му там створили реабілітаційний центр, де допомагали і бійцям, учасникам АТО, а потім вже це переросло в суттєвий бізнес, який є зараз. Це реабілітаційний центр «Залишайся здоровим». І навіть недавно ми відкрили сімейну амбулаторію. Вона має таку ж назву. Це все працює в єдиному, єдиному бізнесі, в єдиному такому, єдиній сполуці. Це «Залишайся здоровим». Ви знаєте, Сергій, я почула таку історію. Я знала, що у вас було тяжке, складне поранення, але я не знала, що ви могли залишитись взагалі інвалідом. Ну, так? Тобто ви могли залишитись інвалідом і ось так жити і пересуватися у візку. Тобто ви могли не ходити і навіть, там, ви казали, дуже складні поранення і руки, і ніг навіть були, так? Так. Як так ви встали на ноги? Дивіться, лікарі і навіть зараз мені там пишуть бумажки, в яких вони пишуть, що я інвалід. Але я таким себе не вважаю. А ви чудово виглядаєте. Говорите, супер, ходите, бігаєте, я не знаю. Це неправда. Так, на останньому МСЕКі я стидався з цих лікарів, казав, давайте вже знімайте з мене інвалідність. Вони подивились, не змогли зняти, але таке. Ще, може, в майбутньому так станеться. Так, ще подивимося, як це буде. Але головне, що я зрозумів, то лікарі, тут не я це сказав, лікарі лікують хвороби, а здоров'я ми зберігаємо самі. Тому треба починати з того, що цікавитися своєю хворобою, якщо вона вже трапилась. Якщо є здоров'я, то треба його берегти. Звертатися до фахівців. На сьогодні дуже гарна в нас трансформація системи здоров'я, де первинна ланка, вона обслуговує вже різними фахівцями і госсектором, і тим приватним сектором. І є лікарі, сімейні лікарі, котрі можуть вам допомогти в цьому. Треба до цього звертатися, спілкуватися зі своїм лікарем і йти дивитися, що ти робиш не так, який міняти спосіб життя. Треба більше рухатись, більше
розуміти, що треба споживати там багато води, що треба споживати нормальну їжу, яка є корисною, а не шкідливою, і багато руху, і все, і в тебе все вийде. Я от з вами періодично зустрічаюся, бачимося, і я так дивлюсь, з кожним разом все щасливіше і щасливіше, таке краще виглядаєте. Тобто я бачу зміни якісь позитивні. Не знаю, з чим це пов'язано. Мені так здається, що, мабуть, ви займаєтесь таки спортом. Звичайно, я займаюся і постійно. Я не професійно цим займаюся, але для свого здоров'я я займаюся плаванням, я займаюся їздою на ровері, я займаюся бігом. І тому я ці речі чередую. Звичайно, я ходжу на лікувальну фізкультуру, на кінезіотерапію. Звичайно, я час від часу потребую яких мануальних терапій і інших спеціалістів. Але все це єдине, чим я займаюся, більш нічого. Тому що рух головне... Це життя. Так, рух дає нам здоров'я, дає нам жити. І на сьогодні я якщо брати кінець того шкільного періоду, коли я там, я також маю ту ж вагу, я маю той же зріст, я маю ті ж показники, я там віджимаюся, підтягуюся стільки ж, але я їжу на ровері значно більше, такого не було. Це супер. Бачите, як нещастя. Кажуть, що справді, якщо так сталося, і така або травмування було в людини, або щось таке важке. Одні опускають руки, а інші навпаки знаходять сили і знаходять в собі друге життя, друге дихання, і починаючи більше над собою працювати, аби поновити усе і стати ще кращим. Тобто треба відчувати себе, відчувати, наскільки ти можеш впоратися з тим, що з тобою сталося. От вам важко було перейти ту ступінь, коли ви відчували, що от так зараз сталося, а як? Як це зробити? Дивіться, в мене не було другого вибору, тому що я завжди бажаю жити добре, і таке якість життя для мене – це дуже важливо. І коли я 2 місяці полежав у стелю, подивився, то вона така гарна, я задав одне питання. Ні, я задав одне питання. Зможу я пірнати з аквалангом та бігати? Мені сказали, зможеш, але треба буде багато зробити. Все, я почав вивчати це питання і зрозумів, що є в нас фахівці, є, основа – це твоє власне бажання діяти і щось робити. Тому що фахівці – це якийсь там відсоток 30-40, а все інше – це ти. Лікарі кажуть, насправді, що ми можемо тільки на 15% зробити усе, що від нас залежить, а 85%, ті решта, які залишаються, це все людина може сама. Тобто вона повинна зрозуміти, деякі лікарі так говорять, вона зрозуміти повинна свою хворобу, повинна побачити, прийняти те, що їй дають, бо є люди, одні ж приймають ліки, а інші не приймають. І тоді вони вже не можуть так діяти, як потрібно. Насправді, чи той масаж буде, чи то просто звичайно лікування медикаментозне, чи будь-яка інша терапія, наприклад, вона уся повинна подіяти. Усе, що дають тобі, ти повинен взяти. Так. Бо якщо ти не будеш брати, то для чого це потрібно? І головне розуміти, що наше здоров'я – це психофізичний стан. І наші думки, наші бажання, вони впливають на фізичний стан. Тому і це треба враховувати. І бажання жити щасливо і бути здоровою людиною – воно найголовне. А все інше потім воно вирішується, як якісь перешкоди, котрі ми обходимо, коли йдемо там на роботу чи ще кудись. От дивіться, Сергій, а що вийшло? Вийшло, що ви перевернули оте таке враження про людину, яка потрапляє, наприклад, в аварію, чи потрапляє в АТО, наприклад, яка переживає страшні якісь події, які сталися у неї в житті. Ніхто, можливо, так не думає, що з тобою так стане.
стануться, так? Звичайно, люди, можливо, готові в якійсь там мірі, що може бути, але коли з тобою це сталося, то це, ну, страшне, це пережити майже неможливо. Можливо. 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 Я маю багато прикладів, коли люди у різному віці стикаються з різними там проблемами зі здоров'ям, і це прикладів можу розказувати хоч цілий день, але хтось в цей час складає руки, починає пити там, закривається у квартирі, і його вже не витягти, а хтось починає шукати і знаходить фахівців у всьому. Є фахівці, які розбираються. Звичайно, є якісь там окремі випадки, коли ну дуже складно, але і в тому і випадку, можна і в тому знайти. Випадку так постійно відбувається, що ти знаходиш якісь виходи, і це, ну, це добре, тому що це життя, а коли ти вже почув, що таке біда за здоров'ям, потім ти розумієш, що кожен день, кожен тиждень або там якісь півроку ти можеш щось зробити, ти живеш не так, як ти жив колись, да, там, коли ти не мав руху, не мав тих інших якостей. Це дуже бадьорить. А важко було от з самого початку? Важко було це все робити? Не знаю. Я не маю відповіді на це питання. Не замислювалися? Ну, а як? Ну, важко, не важко, все треба робити. Тому встаєш, ідеш, працюєш над собою, вивчаєш і все. І чим більше ти це робиш, тим більше ти, ну, воно тобі починає подобатись і все. Ось я кажу, я не катав на ровері, ну, катав як дитина у школі, там з'їздив те все. А тут я зрозумів, що це може мені дати поштовх до відновлення, і воно так і було. І зараз я 2-3 там рази на рік їжу до Кам'янського та повертаюсь, купаюсь там по дорозі у тому Єлизаветівському кар'єрі, і мені це подобається. А вже жінка, яку я там раз чи два з собою тягаю, вона вже каже, так, то ти сам бажаєш, ти сам їдь. Тому так воно і є, коли ти розумієш, що тобі то потреба, ну, ти маєш до того потребу, то ти береш, робиш, і потім розумієш, що воно тобі починає подобатись. Ну так, все. Вже результат ж видно вже. Так, звичайно. А коли є результат, то значить не марна була справа, значить треба ще більше і більше, так? Так, ну ось, а ті люди, які приходять до вас, ну, з якими проблемами найчастіше? Всі проблеми опорно-рухового апарату, є нервози, ну, це окремий, там, окрема така розповідь про те. І всі мають різні, ну, Ну, переважно це люди, які вже не мають надії, так? Чи різні випадки дивіться, бувають? Дивіться, зовсім різні. Від дітей з ДЦП і закінчуючи легкими, дуже легкими там якимись, заболіла спина і все. Якась біль у спині. Ну, і що робити? Ну, можна забути за це, а можна ну, прийти і спитати, що з цим робити, і ми там за 2-3 сеанси там лікувальної фізкультури покажемо, що це треба робити вдома, і якщо треба там мануальні якісь корекції зробити, і все. І зовсім якось життя ж буде краще. Так, для чого терпіти біль, якщо можна позбутися її, правда? Головне не забувати, тому що не забувати про це, тому що організм ну, пристосовується до всього. Він пристосовується навіть до, ну, і до болю, до болю, до всього пристосовується, і потім вже інші процеси йдуть, і ну, буде інша ситуація. Хоча я знаю приклади, коли там у 60-70 років ставалися, ну, якісь погані речі з там опорно-руховим апаратом, але там яскраві приклади, жінка взяла себе
до рук і ну, займалася і бігом, а потім і до 90 бігала ті марафони. І ще й потім покращила собі не лише якість, а й подовшила собі життя. Так, і це постійні приклади, які ми маємо, ми бачимо їх. Тому треба займатися, щоб там не сталося з собою, і все буде добре. Ну, а дивіться, от ті люди, які вже відчули біль, вони приходять і розуміють, що можна швидко це зробити. Чи вони готові працювати над цим довго? Як стається? Кожен випадок окремий, але треба розуміти, що якщо ви дуже довго працювали над своїм організмом, щоб в нього зробився той вже якийсь там, ну, якась та... Ну, проблема, так? Проблема більше, чи що? Якесь захворювання, все. Тоді ми повинні теж так же працювати довго, щоб вона, ну, щоб позбутися, щоб вона пішла від тебе. А якщо щось сталося от сьогодні, скоріше можна з цим робити. Тобто виходить, що якщо чим швидше ви будете звертатися до лікарів, так, і 100%. Зробити діагноз треба вчасно, так. А не так, щоб там півроку проходити з болем, потім прийти, запитати, тобі вже сказали діагноз і сказали, чому ж ви раніше не прийшли, не звернулися. Півроки то ще таке, буває, коли приходять, ну, частенько буває, коли приходять і кажуть, тато, 5 років тому я там щось робив, і на мене щось, чи впало, чи я впав, чи ще щось. І воно було, та якось було, а зараз вже все. Ну, тож, давайте зараз розбиратися. Ну, тоді, да, тоді. І що тоді? Ну, за скільки часу це можна вилікувати? Це дуже індивідуально, але все рівно якісь корекції зробляться зразу і буде якийсь там ефект чутно зразу. Але потім треба багато самому займатися вправами, рух та вода і все зроблять. Пан Сергій, ну я хочу наостанок, щоб ви побажали глядачам тим людям, в яких щось їх турбує, наприклад, щось болить, так? Які не можуть зрозуміти, що ж далі, як там, вже ходив і до мануального терапевта, і ходив, можливо, там, до будь-якого терапевта, і дивився, і пробував, але нічого не вийшло. Ось, що їм треба робити? Не буває такого, щоб нічого не вийшло. Буває таке, що я не захотів щось з собою зробити. Тому я завжди бажаю одного – взяти здоров'я в свої руки, не віддавати його у комусь, прийняти рішення. Треба йти до одного, до другого, до третього, до фахівців різного рівня. І до тих пір, поки вас не буде... результату. Все. Ніколи не думати, що ви марнуєте час, ніколи не здавати. Треба йти вперед і рухатись і робити те, що кажуть фахівці. І якщо ваше сприйняття з тими фахівцями, воно співпаде, то знайдеться той фахівець, який вас разом з вами вилікує. Тому залишайтесь здорові і все. Пан Сергію, ну дуже вдячна, справді. І приємно, що такий ваш власний досвід і власний приклад надихає багатьох на те, що все можна зробити, ніколи не зупинятись і не опускати руки. І що мені найбільше сподобалося, те, що ваше здоров'я в ваших руках. Не просто слова, діло. Так, все, це діло. Справа. Ну, дякую вам, успіхів. Ну, а ми зустрінемось з вами вже за декілька хвилин.